Привіт, я Нікіта Дрюченко, і мої гості завжди на спортіку. Я кажу, хто ми, а він каже Дніпро. А він каже Дніпро. Так, Женя, привіт. Слухай. Перше питання в мене виникло таке. Яке відчуття в тебе виникало? Зараз, мабуть, вже не виникає, коли ти давав цей заряд, і багатотисячний стадіон відповідав тобі. Що це? Що це всередині тебе? Що відбувалось? Кайф. Кайф? Ну так, були такі матчі, що просто мурахи по шкірі, там такий адреналін накоплювався. Там, коли е, там, трибуна там, на, на якісь пікові матчі, у нас на секторі було 4-5 тисяч. Тобто ми заповнювали два сектори там, заборами відокремлені. А а коли такі були там, там з металістом ігри, то в принципі ми могли заводити весь стадіон. І Могу це взагалі це круто. Да, да, це круто. Тут... Слухай, зараз а, такого вже а, не побачиш. Ну, можливо, можливо, колись ще зустрінемо все це на стадіоні. Да, Хочеться вірити. Чим ти зараз займаєшся? Взагалі? Чим ти по життю займаєшся? Де гроші заробляєш? Скажімо так. А, я займаюся туризмом. У угу. мене туристична агенція. І де був в останній раз? Е, останній раз був е, в Вільнюсі на фанатському турнірі з хлопцями їздили. Е, фанати проводять е, турнір кожен, ко, кожен рок міжнародний. І запрошують нас, е, запрошують киян, львів'ян, ну, плюс команди з е, Литви. Всі їздили у нас десь чоловік, тридцять їздило дуже. Дві команди повезли, вийшли з однієї четвертої, але потім програли переможцям команди Ультрасельських Карпат. А так, ну потім почався карантин і нікуди не їхав. А як взагалі цей бізнес тобі прийшов в голову? Я так дуже радий, що в моєму житті так все склалося, що ми поєднували підтримку команди нашої. з з подорожами, тобто, в принципі, футбол це два, ми як може два по 45. Я коли ми кіно знімали, казав, що футбол це два по 45. А все інше це подорож, це розмови, це гарний відпочинок. Тобто, там коли там, в Луцьк. Ну щоб доїхати до Луцька, там ну це треба спеціально їхати, тому що це дуже далеко з пересадками, там прямого поїзда не було. А тут раз Луцьк, два, три, чотири, там, я не знаю, ну, можна раз в сім точно був або Ужгород. І ти приїжджаєш до місто, в тебе є там 2-3 дні, і ти потім з того міста по іншим містам переїжджаєш. Був такий ще у нас, як двойник називається, або Тобто... Декілька матчів да, декілька матчів поряд, поп, да, географічно. Да, Ні, Вони можуть бути не географічні, вони просто, наприклад, в суботу Дніпро грає, там, в нас була така тема, був тройник, коротше кажу, Дніпро грав. В Луганську це метронік про футбол. Да, да. Дніпро грав в Луганську, потім була е, Кубкова гра, потім гра була чемпіонату в Луцьку, і потім знову в Луганську. Коротше, це скільки, да. скільки дома, і, дома і, вас не і, було? І, і так вийшло, Тесь що там, там 8, 8, 8, за вісім днів було три три-три матчі: Луганськ, Луцьк. Луганськ, ну розумієш, так, з Дніпра доїхати. Непогано. І я пробив двойник, ну тобто, в принципі, з добами їхати туди-туди назад, а деякі у нас вісім днів вони не повертали додому, вони типом, ще в поїздах постійно дуб. Тобто, в принципі, за... Відчайдушні. Так, тобто Дніпро дав можливість е побачити країну, подорожувати і там. Я кажу, я в Києві, наприклад, тут я намагався порахувати, я був десь на раз 70 в Києві. Тобто люди майже за все її життя жодного разу там не було. Не були, так. Да. І потім, в принципі, почали пішли Єврокубки, ми почали готуватися маршрути, їздили там і самостійно маленькими компаніями. Потім ми їздили там і по два автобуси двохетажні. Тобто я організовував там з хлопцями. І я думаю, ну якщо в мене це виходить, якщо я знаю, якщо я можу прадити, як... чому б ні? Тобто, в принципі, і. Um, і з цим і пов'язав свою бізнес? Так, так. Я, е, е, плюс я е, е, займаюся так, також екскурсіями для, для школярів, для компаній. Тобто, в мене два педагогічні, дві, дві, дві педагогічні освіти. Тобто, в принципі, я себе нормально почуваю в цьому uh -huh. колі дітей. Тобто, в мене це не дратує, як кажуть: о, капець, як ти з дітьми, та все супер. Слухай, е, війна, політична криза, пандемія. Це все я конкретно зараз про Україну кажу. Чи зникла з мапи України ультразкультура, фан-культура як така? Ну, спад пішов десь, коли почався Майдан, коли була договореність на перемір'ї, тому що система да, Янукович і вся ця система, яка на нього працювала, і Фанатський рух, тобто, фанати, взагалі, вони ж такі свободолюбиві, непідконтрольні, свободолюби, не підконтрольні. Тобто, і це заважало взагалі. Ну я думаю, що будь-якій владі. А тут коли почався Майдан, в Києві почали звозити масово тітушок, і кияни прохали на допомогу, тому що ну, всі ми розуміємо, що тоді відбувалося, тобто і з... була домовленість що давайте не будемо зараз ви... Ви... вияснювати не до цього, да, да, відношення, типу хто краще, тому що є. от є ось така ситуація, тому що нас, якщо ми зараз там десь буде, буде якісь відносини, то всіх будуть закривати і саджати там по, по тюрмам. Тому, в принципі, Майдан, потім почалась війна. Звісно, потім всі пішли воювати, і коли ти там. там... З Харкова люди там, з Львова, з Києва, там, з Донецька в одному окопі, там, да? тобто, в принципі, всі, всі, всі один одному допомагали. В принципі, а, з, а, це так дуже сильно поєднало. Тобто фанати саме по собі дали, дали поштовх і дали м, такий приклад, тому що є набагато важніші речі в країні, ніж а, типу, я крутой. А, тобто є, є Україна, да? є. є, є Оце головний пріоритет. Слухай, на перемир'я воно триває і до сьогодні. І досі. Да. Да. Угу. Ну вже дуже, вже дуже мабуть і складно буде уявити, як воно та, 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 та нєнавість, да? казала, матч з металістом. Це. Нічого принциповіше не було. Да, Апогей ненависті, як і в Харкові, так і в Дніпрі він просто зашкалював. В принципі, люди чекали не стільки матчу, скільки цей там, банерний війн, да, війни, війни, переклічки, тому що цей заряд да, про Харків кричали, і діти так, так, з так, мамами всі. Типу. Ну, коротше, це жесть. В принципі, там і про шахтари так і інші. Ну, це фанатська субкультура. В принципі, це і робило футбол більш Ну, це нормально. Так, да. тобто, в принципі, це все по світі таке ж саме, тобто дербі між командами і взаємовідносини. Зараз це дуже важко вити, тому що я знаю дуже багатьох хлопців з Харкова, дуже гарні відносини там з тим же запоріжцем. І, і, мабуть, це навірно, це, це плюс великий, в тому, що. Е, зараз по всій країні є друзі, тобто там можеш ну можна сказати, що фанатизм трошечки м'якше став зараз країна е, Набагато м'якше, плюс в принципі футбол як таковий, він просто зараз вмер. Тому що, якщо подивитися, які зникли команди. Тобто з традиціями, з там з міст мільйоників, да там металіста нема, Дніпра нема. Там кривий ріг, там щось намагається зробити. Там там Запоріжжя дуже тяжко. Ну і, і там ідемо там. А ті нові, що з'явились, вони ще без по суті. А вони, історії. вони без історії. Вони ну там, як ми казали, там команди з сел, там з невеличких міст. Тобто, в принципі, там як такава культура, ще в вболівання вона не ну, вона тільки зароджується, може бути, чи получеться, чи ні, це ж це ж не один рік. У СК Дніпро 1 є ультрас? Ні. Але вони себе такими вважають? Ні. Ніяк ніяк не вважають. Є. Е, я, я взагалі кажу, що є, наприклад, як, як відрізняти ці, кажуть, тут я ультрас. Я кажу, слухай, ну є, допустим, вболівальник, є фанат. Вболівальник — це просто та людина, яка ходить на футбол. Купила квиточок. Да, це вболівальник. Фанат це той, хто хто ходить на матчі і їздить на виїзда. Тобто ми і ну як у нас така традиція була, тобто це 10 матчів. Ти проїхав за Дніпро. Ти ти, ти по свтам іде посвята фаната. Тобто, Я знаю, в мене досі болить там одне місце з баскетбольним клубом. Так, в мене <гас> досі <гас> болить. Тобто, в принципі, а у тобто, ти, ти, ти стаєш фанатом, в принципі, можеш так називатися. А ультраз це принципі, це, це це ну, ще більш ну, <гас> вузьке коло. <гас> Людей. тобто Це люди, це люди які. Не тільки там катають виїзда, які зроблять теми графіті, там, готують перформанси, тобто, займаються якоюсь там двіжухою, там, допомагає двіжу з прапорами. Там, тобто, в, він живе, ну, тобто, коло зобов'язань воно трошки більше. Тобто, коли нам кажуть, що виска, там виска навіть вболівальників немає, можем так сказати. Просто. Ну, там були якісь там хлопці, з'явилися це на початку. Ці всі ці, цієї афери, і у нас був з ними діалог. Вони там захотіли з нами поспілкуватися. Ми сказали, що хлопці, ну про що да, Ми дві з дуже сильною історією, да, тобто 83-го року. Ми егоїсти по суті, да, тобто це наше місто, да? тобто це наша команда. Ви зараз збираєтесь типу, повболівати за команду, яку роблять замість Дніпра. Ми сказали, не треба туди ліхати. Ну лізти, тобто, в принципі, а пропонували комусь, наприклад, з фанатів Дніпра. А давайте а до нас. Зараз, а я не просто постіл. А я ще розкажу, да. І, ну, Ми сказали, що хлопці, ви просто не розумієте, куди ви лізете. тому що, в принципі, це не просто покричати. Тобто, якщо ви становитесь типу, фана... ну, називаєте себе вболівальниками, то ви повинні приймати е... Відповідальність... правила грила гри. Ага. Правила гри. І, ну, вони казали, ну, типу, ми, ми їм порадили цього, -цього не робити. Тому що, в принципі, Чому, наприклад, цю аферу там, вони поїдуть в Київ, їм будуть співати Олі-Ола, вони поїдуть туди, oh, їм, їм повсюди будуть співати. Тому що будь-який фанатський рух в Україні цю ситуацію з Дніпром переймає на себе Тоб, і відреагує. Тому що так само можуть зробити і з ними. Тому, і, тому їх буде хейтити, як Дніпро поважало любили, а це недорозуміння. там, як би, там тобто, ну, вони, не, вони, не, вони нас сказали, ну, не почули, хлопці. Декілька акцій фанатського напрямку їх нема. Тобто їх почали вилавлювати, наші хлопці, їх почали вилавлювати по Україні, в принципі, е, ніхто не захотів. Е, а жити. ти востаннє давно був взагалі на стадіоні? Чи біля нього? Біля нього. Сердечко, краєць, дуже краєць. на, Насправді на дуже, дуже сумно, е, тому що це, це частина життя моє, мого і дуже багатьох хлопців. Да, тобто... Е, Кожні вихідні вдома на виїзді. Одні, одні вихідні вдома, одні на виїзді, одні дома на виїзді. Тобто чотири рази на, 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 на місяць ми бачилися, а інколи це, це було не, не 4 дні, тому що і подорожі і так далі. Плюс кубкові матчі. А тут так все обірвалося. Ми, тобто, ну, в принципі, підтримуємо зв'язки, але це ж не те, що може бути. Тому... А ти можеш згадати, скільки приблизно? Хоча, мені здається, що ти знаєш точно скільки, в тебе виїздів? 231. 230. А, а у кого більше її є? Думаю, що більше у Сухова Андрюхи, тому що він ще 232. Більше, тому що він ще застав радянські часи. Ага. Але ну скажи, ось ми заговорили про фанатів справжніх фанатів Дніпра Ультрас. Багато з них зараз на фронті. Чи знаєш ти про це, чи ні? На контрактах є хлопці. Тобто вони, хтось почав, хтось пішов воювати ще добровольцем, потім підписала контракт. Ну, я, я знаю, якщо зараз так прикинути, десь ну, чоловік 5, в принципі, я знаю ті, ті, хто служить. Тому що а, я робив футболки і пам'ятаю, хто ти Дніпровський, і я вирішив, що ми так з дружиною, давай кажу, зробимо на, на подарунок хлопцям, хто зараз. Служить і ми зробили такі хаки кольору хаки, і відправили ну, безкоштовно, подарили там, людям, хто зараз ну, хто вболіває за Дніпро, і зараз там я, на передовій або на думаю, десь ми штук 15-20 їх роздарили різним людям. Слухай, я ось о, помітив більше на баскетбольній ось арені з хлопцями-фанатами, спілкуюсь. Побачив досить багато, багато о, хлопаків, яким там ну 15-14 років. Це нормально для фанатського двіжу, що такі молоді Конечно. хлопці ще вуса не виросли. Вони вже немає ніякого цензу. Якщо ти відданий, не. то це. Коли він а, знаходиться в. В русі, фанатському, або біля нього десь. Тобто, В принципі, ми його намагаємося зібрати з вулиці. Хоча, в принципі, він на вулиці знаходиться, але просто він під контролем. Ти кажеш, за 14-15-річних дітей, наприклад, у нас Діма син є. Зараз вже здоровий хлопець, а тоді він такий був малий, на метеорі. Він ще так виглядав, ще йому там, там 12-13 років, а ми думали, що йому всі 10. І через нього всі димові шашки заносять на стадіон, бо він був малий, його ніхто, Ні, ніхто не перевіряв. Тобто, в принципі, але, ну, так, Син полками його називали, тому що, в принципі, і такі дуже багато дітей, коли там, допустимо, у, у Сараєва Матвій є, малий. Все, він його на виїздах з такого віку. тобто, і, Дитина полюбила Дніпро. І то, що мені було приємно, що коли вже Дніпро грав в другій Лізі, в Аматорській Лізі, тобто е е з'явилися підлітки, діти. Да, там, і Діти і, і підлітки були, і, там, і там, студенти, котрі почали їздити за Дніпро. Mm -hmm. Ось в в, в, в самому. В... Тобто, да? тобто, команда вже, по суті, ми знали, до чого все йде. Тобто, вони не застали тих тим, топових матчів 2013, 2012, 2011 І Вони вже приїхали, от вони, вже бачили, вони вже бачили, що Дніпро такий, як він є. Да? Але вони, вони за, за лого на, на, на грудях, вони за історію, тобто, вони їздили до останнього, тобто, останній виїзд, який ми пробили. Крайній да? хочу це називати. Його. Це в Кривий Ріг в минулому році. Тобто там у нас приїхало десь 320 чоловік. А зараз якийсь фанатський рух в Україні, який би ти назвав найактивнішим? Якої okay. команди? Okay. Динамівці. Ну, зараз взагалі дуже все печально, можна так сказати. Тому що, наприклад, там в Орсклі, там, дуже мало людей залишилось. Там... Проблеми у львів'ян також з клубом, а, але вони намагаються також бути в, в поруч і триматися і сам рух, тобто, в принципі, ну львів'яни молодці. А так, ну якщо подивитися, то в принципі в, в спад у, у всіх майже тобто. Фанати Дніпра, наприклад, з фанатами Динамо Київ, я знаю, в гарних відносинах. Чи можливо вони там на якийсь матч ви там збираєтесь, що вас запрошують, щоб разом на секторі побути? Е, ну, в Там поболювати за збірну, наприклад. Так воно ж було, коли, коли кияни приїжджали сюди, то нас тут. І на даний момент зараз таке відбувається? Ну, Наприклад, Динаміці запрошують. Фанатська дружба, вона, мабуть, сама сильна, якщо так. І відданість, і те, що я казав, що, наприклад, школа, ти закінчив школу, все, розбіглися. Да? Там закінчив інститут, розбіглися, там і на роботі працюєш. А тут ти, там, наприклад, зі школи пішов на стадіон, і ти бачиш його кожні вихідні. І ти, ти знаєш цих людей, наприклад, 20 років майже кожні вихідні. І це, це така, наша, як, як, як родина, я зараз кажу, в мене Мурар. А ти свій перший матч пам'ятаєш, на який прийшов Ні. Дніпра? Ні, не пам'ятаю. Знаю, що це було на метеорі, знаю, що мене батько водив. Ну, А я так просто дуже малий був, тому що я думаю, що 86-й, може, 87-й рік Ну, дуже малий був. Я, я, то, що я пам'ятаю, що коли я ходив на футбол, я пропускав програму Спокійно ночі малиши, яка йшла в перерві між матчами. То, ти, ти пам я пам'ятаю, що ми ходили на футбол. У батька був у мене, в 30-й сектор, і ми, я сідав поруч, тому всі як сардельки так сідали, плотненько. Ну, конкретно матч я не пам'ятаю, на який був. Я пам'ятаю, що я, я ходив ну, з малим. Е, перший виїзд пам'ятаю, це був виїзд у Київ на Дніпро-Болонь. Один-три тоді виграв. Згадай е, тоді, коли ти востаннє, як е, фанат Ультрас, один із лідерів, е, бився з е, такими ж хлопцями. Ось прям бився і бився. Останній раз? Так, да, Коли це було? Ну, один раз не скажу. Ну, ось було діло. А так, щоб ми. Але, але, ну, щоб така, а ситуація така була, знаєш, яка. Е, е, ну, я ж таки, знаєш, мені кажуть, що я, я дуже миролюбивий. Тобто, е, але ну, як, коли треба, то треба. треба ну, ось так, і була тема одна, ми приїхали в Запоріжжя, Дніпро грав з Зарею. Е, це вже, мабуть, там 13-й рік, навіть, мабуть, був Ні, чи 14-й. І приїхали якісь ну, просто там п'яні в гімно, просто якісь щоб, чуваки на розах Дніпра там і так хто ми там, ну сінька просто жорстка. Я говорю, так ти ніхто, ну типу, що ти говорю, знімається і не, не позорся. А я був один, а їх було троє, Ну, ми з ними заробилися. Да. Ну, як нормально, хто ну, хто перелік? Ну і просто коли, коли, коли ти пропускаєш ззаді, коротше, то тобто, ти не чуєш. Що... Мож... Да, але я вже я пам'ятаю пам момент, коли коли я вже чую хлопці, а там, типу, давай наших тут, тіпа, і хлопці там наваляли, потім підбігли. А міліція, поліція не знаю кого застав, коли-небудь дубинкою по спині гатили? Так, було, звісно. Да? І що, як тебе ставлення до правоохоронних органів змінилось після е, таких ударів? Слухай, ну це фанатська субкультура. Тобто, ну що ти ну, е, ну, ти ж не скажеш клас, спасибо тобі. Ну, Рано блин, чи пізно. Це ну, ж одно. контри такі. Е, е, тобто, ну знаєш, Хтось любить, е, там, по, по, це ж також адреналін да? Тобто, хтось шукає собі пригод. А, а на секторі, мабуть, не знаю, не ну, Може, Останній раз на секторі була, тобто от так, так, що бійки їм, там, з міліцією на секторі це, це останній раз тільки було, мабуть, на метуворі. Uh -huh. Потім ж почали тип, все ж просто, це резонанс, типо, як так, типо, газ, типо, дубінки. Все. Потім це пішло вже за стадіон. Тобто на стадіоні вони вже вони розуміли, що це для, для них резонанс для поліції, да, для міліції тодішньої бірку. Так. Uh -huh. Але ну, там були такі, там, такі случаї, там, наприклад, в Одесу ми приїхали, і у нас там авто... ми... Чорноморець стадіон був на реконструкції, його будували, грали на стадіоні, як же Спартак називається, там, в центрі Одеси. У нас автобуси зупинилися. І... З однієї сторони там поліція стоїть, а з іншої сторони на дворі і одеські фанати почали кидати каміння там, в автобусі. Ну, коротше, почалася там жорстка така драка. Коротше. А та... серед фанатів на секторі є поліцейські чи міліція, ти не знаєш? Я знаю, що ті хлопці, котрі потім пішли служити. <гану> ну, тіхарі б стопродово. На таких пікових матчах тіхарі тих, тих, да, ми їх називаємо, yeah. їх дуже багато було. Вони дуже палилися, коли вони приходили на туфлях на сектор, Короче. І тема така, що була, що вона ж вилавлювала їх. Там, раз, два, три. І починається слев. Ну, і короте, коли слем, І і їх. Да, да, і там ж ти ж не вгадаєш, якось там не прилетіло. І вони виходили. Потім. Коли я намагався спілкуватися, щоб не було таких якісь конфліктних ситуацій, я казав, що ну це наша територія, тобто не заходьте. Якщо я не розумію, що ви хочете. Тіпа, типу, зайти на сектор, забрати людину за фаєр, тобто, ну ви розумієте, що його ніхто не віддасть. Тобто, тобто, ну зай зайдете, буде конфлікт, буде ті, типу, драка. Якби. звичайно, він потім буде заходити вже з людьми в касках. Ну, тобто, в принципі, такий діалог в інколи був нормальний. Я зараз навіть у нас був, зараз він пішов на підвищення, він працює в Житомирському, в Житомирську поліцію в очолює. А до цього а до цього він з нами їздив. Ну я не буду прізвище казати. Там ну а він крутий, був, так ну що там, показувати ті типу, падаранку. собі, а що так там о, блін, що ви так погано, фанатієте, Давайте громче. Типу, ну такой відмазував дуже часто такі ситуації були. Ну це з якимось розумінням, да, але він просто ну всі. Ну тобто, він то що він в погонах, був він просто вболівав за Дніпро і за саму двіжуху, тобто, тобто він і знаєш, так було цікаво, що він якось, якби тіпа, Ну так. Да, да. Ну, Робота така. Така робота, що <рес> Слухай. А в тебе ніколи не виникало такої думки, що все більше я не можу їздити на ці виїзди. Ну хоча б думка. Що за мною я вже заморився, скільки можна, скільки мені років, що я це катаю, а, що вихідних? Мабуть, ні. Ну, е, були моменти, коли... Е, коли ти. Були якісь справи, а ти футбол, футбол був, а у тебе справи, Ти не їхав, ти капєцтво. Думав, блін, таку, такий матч програю. Тобто, ну, втома. Ну, звісно, в принципі, вона якось була присутня, але. То знаєш як то ж то ж як місія вже. Тобто Ти не просто ти не це. можеш, да? ти повинен но, долетіти до тих. Це, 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 це частина моєї життя. Тобто, це друзі, це, ку, це, це, це купа знайомих. Знаєш, от зараз ми робимо акцію з хлопцями. Ми зробили такі футболки по тобто, Дніпро так, Чемпіон 83-го року. І е, ми їх даримо зараз всім е, гравцям 83-го року з золотого состав, золотого складу. Тобто, і зараз я. Я пробив всі телефони, я там Литовщинка протас. Лютий там, ну просто. І знаєш, я так кажу, хлопці, ну дивіться, якими в телефони є. За радянських часів в мене б за ті телефони була б Волга Чорного. Звідкіля, <звідкілля>, да, ти так? взяв? І я, я кайфую так? від того, що в принципі, що ми намагаємось берегти традиції, да, тобто всі ситуації, коли нам зараз. Намагаються підмінити клуб, тобто, там, щоб ви всі забули. Да, там, вони зняли зі стадіону всі емблеми футбольного клубу Дніпро. Намагається щось інше. Тобто ми намагаємось триматися поруч, триматися, е показати ветеранам, тому що я розумію, що їм також були, Тобто клуб, за котрий вони, котре вони грали. Цю ситуацію да. ще більш так, відкритим. Так, так, тому що, ну там. Люди там по 10 років грали і більше, там куча регалій, титулів, і, і їх команди немає. То, то, що їх там запрошують на ігри афери, то таке. Тобто ну, вони можуть прийти, тому щоб поспілкуватись. І я дивлюся, коли вони кажуть, хлопці, типу, от спасибі. Та, там Дядя Саша Лисенка каже: клас, Жека, ну, дякую вам. І це, це так надихає, що капець просто. А хто зараз з. Більш сучасних футболістів ФК Дніпро підтримує якийсь зв'язок з фанатським группу. Да, в принципі, ну. Ну, хоч там переписують. Зв'язок з фанатським групуванням, це теж у нас це ж, це ж так неформальна фраза, ти розумієш, да? що так. Е -е, тут. Е -е... Ну, ось недавно я бачив твоє відео з Євгеном Селезньовим. Хто, ну, можливо, ми ще ми ну, ми спілкуємося. Ну, в принципі, я з багатьма футболістами спілкуюся з того складу, і це, це також класна тема. Ну я там взив групу в, в Голландію, і в мене було там два дні вихідних. Я без особи пішов. Я там поруч там 100 кілометрів кажу: Рома, я тут рядышком, ну, давай, І а там ще локдаун був. Вони, там якась забастовка була. Я їхав автостопом, і там все нічого не працює. Я кажу Рома, не доїду, він на машині зі мною приїхав, Вінховів. Ну класно, тобто ну, спілкування воно, воно залишилось і це круто. Але і, і, як і як дуже багато казав, і кажу ще раз, що от той період Дніпра і та команда, котра була там, до фіналу Ліги Європи, там, от, там 5 років, брати проміжок Рамаса да, і Маркевича. Вона топова взагалі по атмосфері. І всі казали, фанати казали: блін, по всій Україні у вас такі відносини з гравцями, це просто круто. І самі футболісти, коли вони приходили в Дніпро, вони поринали в цю атмосферу. Тобто дружний колектив був реально топовий. Не пусті слова, що це сім'я і фанатська. Так. І, і всі кажуть, що такого, як в Дніпрі, нема ніде. І ну, це дуже багато коштує. Знаєш, я як я. Пригадую, там, я приїхав в Рим, останній гра з цього, коли була, і там мені футболісти віддають свій номер, кажуть, типу, так, давай, я пішов там з дружиною, коротше, або там, там, ну де народження там, або там з Ромою, Безумовно. Тобто, да. І з селі те ж саме ми спілкувалися, спілкувалися. Е, каже, давай зустрінемось. Ну, там, давай, типу, там приїхав там, Руслан Ротань був mm -hmm. і з Костишиним, з, старшим поспілкувалася. Класно. І я говорю, Селя, говорю, що графірі гол забіг, типа, він каже, без проблем. Типа, ну, постараемся. Я говорю, а давай нам привет. Ну, не как. Ну, мы домовились. Типа, и тут же ж гол, короче, типа, резонанс, такой, знаешь, ти нам же... нам же скажут, типа, это же наша команда, це ж Дніпро. Ні, я говорю, хлопці, Как бы и тут селя забуває, святкує, що и край наш казацький, ну капец, просто вообще Там, розірвало. Всі ці причалівські, всі дивані, експерти там. А Сілізню, там бидла, що він собі дозволяє, коротше, тут ну натяг, коротше. Ні, Ну, жест, питань нема. Е, а ти згадаєш свій е, найвідірваніший, скажімо так, виїзд? Ну, що прям на все життя? Та, дуже багато. Їх ну, було... Ні, це ну, не один. Е, е, розумієш, е, ну, тут як, як тут як, як розуміти? Е... Ну, по емоціям. Я розумію, що ви відпочиваєте і. І відпочивали всі ми молоді, саме за емоціями на матчі, що ти просто не міг відійти ще багато і пам'ятаєш? Ну, звісно, що з наполі. Угу. Звісно, То, що з Наполі. Тому що е, їх фанати. Е... Е, ні, емоції, взагалі, емоції ти в голові собі. Закінчується гра, а ми ще приїхали в Київ. Я кажу, хлопці, блін, ми мігафоном не справимося. Типу дуже багато людей. Я знаю, що ми продали там, тисячі квітків на цю, цю курву за воротами. Я знаю, що до нас там і хохли коротше, всі двіжухи і попрохали киян. Що вони дали колонку по мікрофон, тому що ну просто докричатися в Олімпійській так дуже погано по акустиці. Якщо на Дніпро Арені я мог в принципі, без мегафона витягнути, да, там, угу. то на Олімпійській мене ніхто не чув. Тобто не зустріш і все. І то я розумію, що фінальний свісток всі зриваються, ці колонки падають, розбиваються, а ти стоїш дощ лупить, всі бігуть, обіймають тебе, бігут, Ну, це кайф просто. Це, ну от, По емоціям ми їдемо додому, заїжджаємо в Бориспіль, всі, типу, все закрите, типу, всі давайте відмічай, типу, все. Взяв 10 часов. І понеслось. Пішли по кафе. Ну, класно. Ну, але, ну, наприклад, там виїзд в Лібіді, ну, така аматорська ліга, може, грала, Дніпро, ну теж по емоціям це було. Душевно. Це, це капець, просто було. Ну, реально капець. Ну, в принципі, вся аматорська ліга, там, або там в Гарностаївку, коли поїхали, ти уявляєш, ну, ми розуміємо, що. Не ця такі гра так інша, вона може бути ну, останньою. І останні, ти там ми там шашлики жарили на стадіоні. Ну, капець, там, за місце з місцями. Ну, прикольно, би. емоцій дуже багато. Так дуже важко сповнити, що їх 231. Особливості українського футболу. Ми жаримо шашлик на стадіоні. <рес> Ні, ну так, це таке, що назавжди. Ну, дуже багато там автопробігів, те, що ми робили, якби. Я, ну, я наш така, бо так сідати, пригадувати є, є що пригадати. Дивись, є у соціумі е, така думка, що е, фанати ультрас е, то такі розбишаки кричать, е, можуть напитися там щось, побитися, що вони якісь недалекі. Давай розвінчаємо цей міф. Е, е, ти людина е, розумна. Давай три книги ми порадимо прочитати е глядачам для того, щоб вони не думали, що ви сидите вдома і в носі ковиряєтесь. Я взяв, купив книгу про Василя Стус. Історична правда. Да? Тобто, і зараз я її почав читати, тобто вона, вона до мене дійшла, і це також та тема, яку треба Підіймати і виховувати правильно покоління, тобто люди, молодь і і не молодь повинна знати правду, в якої країни ми жили, які були ситуації, і хто зараз де знаходиться. А що стосовно міфів, то всі п'ють, всі лаються, але фанати вони і на то і фанати, що це така субкультура, що вона не може бути ідеальною тобто, ти можеш подобатися, можеш ні. У нас є і люди, котрі пішли в політику, у нас є бізнесмени, у нас є лікарі, у нас є студенти, у нас є науковці, викладачі. Це різношерсна середа. Просто усіх одна ідея. Це футбольний Дніпро і рух, навколо цього це все вариться. Ми ж не долар, щоб всім подобатись. Та там, і навіщо? Э, сорвали матч, там подліци, там, падліци, ета... ну так, да, окей. Там, ой, ви там, типа, э, СК, що там не О, там, все, у вас все. Э, окей, ну ми все одно будемо робити те, що ми робимо. І я розумію, що наприклад, э, ну, в Мілані там, чи в, в Лондоні чи в Римі невозможно не уявити ситуацію, коли б так прокрутили, коротше, так типа. Кушайте. В Лондоні, де там. да, вони б просто 10, винесли б. Вони, коман... би, да, вони Су -су -су. би просто аби, не прийняли цього. А у нас люди такі, знаєш, їм ну, клуб вбили, тобто, і вони кажуть, ой, ну спасибо, хоч це Тобто, І зараз я мабуть я, чим старше становлюсь, тим мені, мабуть, байдуже міння людей, котрих я не знаю взагалі, котрі, котрі нічого не там з себе не не, не не представляють якісь там диванні експерти з причали, котрі пишуть, а переверзів пішов на шахтер боліть проти СКА". Да, Блін, да, я з пацанами пішов і будемо вболювати типу, проти ну, тип, цього, цього клубу. Це норм, ну для нас це нормально. Як, як я болів, як, коли був фінал Вердер Шахтар, я би вболівав за Вердер, тому що ну, це тому, що ніхто, крім моєї команди, не зробить її слави. Коли Дніпро грав у фіналі Ліги Європи, ми приїхали в Прагу на футболках Дніпра. І нам всі казали, о, hello, Дніпро, Дніпро. розумієш? Тобто, от так. І я там, ну, кажу, тут це ж наша команда в Єврокубках. Да блін, пофіг. ну, Чесно, мені пофіг. от, Якщо Дніпро грає, виграє, Дніпро знає. Якщо Дніпро не грає, Дніпро не знає. Якось так. Тому, в принципі, за те, що ти казав, за... Люди там думають, що фанати... Ну, нехай думають. Це їх думка. Ну, зараз, зараз, мабуть, чим старше становишся, тим пофігу. Тобто ми займаємося своєю справою, Кому все подобається, кому не подобається. Тобто така тема. Ось так. <соспорно> завжди будьте на спортику. пам'ятайте, що фанатіти треба, але з розумом. Ну, а ми ще з вами побачимо. Всім пока.